вітання всім тим, хто проводить час з телеканалом ЮАСУ. Ми розпочинаємо програму «Своя правда». Найближчі півтори години говоримо про важливі тези з гостями нашої тези. А сьогоднішня тема нашої програми – загальна середня освіта. Наскільки вона є доступною і якісною в обласному центрі? Спробуємо визначити рейтинг найпопулярніших шкіл і з'ясуємо, чи можна влаштуватися до них без блату. На додачу ми будемо говорити про альтернативу державній освіті у Сумах і не тільки. Долучайтеся до нашої розмови. Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон нашої студії 617-107. Ваша думка для нас важлива. Тож, я представляю гостей нашої сьогоднішньої студії. Вітайте, це Антоніна Данильченко. Вона є начальник управління освіти і науки Сумської міської ради. Вітаю вас, пані Антоніна. Доброго вечора всім. Віталій Мельник, голова постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення, освіти і науки Сумської міської ради. Вітаю вас, пане Віталію. Доброго вечора всім. Також до нашої програми сьогодні прийшла Тетяна Волкова, директор Сумської загальноосвітньої школи номер 4 імені Героя України Олександра Аніщенка. Вітаю вас, пані Тетяна. Доброго вечора. І праворуч від мене Анна Горпинич, вона мама майбутньої першокласниці. Вітаю вас, пані Аня. Добрий вечір. І також до нашої студії сьогодні завітала Олена Бритова. Вона директор приватного навчального закладу «Просперітас». Вітаю вас, пані Олена. Тож, ми починаємо і нагадую нашим телеглядачам, що номер нашої студії 617-107. Тож, телефонуйте, і наші експерти, і гості обов'язково дадуть відповіді на всі ваші питання. Тож, начебто, а ніяких проблем з записати майбутнього школяра не було б. І закон України гарантує таке право усім громадянам. У Міністерстві освіти наголошують, що у дітей має бути можливість здобувати освіту дошкільну та початкову, якомога ближче до місця проживання. І тож ми вирішили проекспериментувати і подзвонили до сумських шкіл, аби записати першокласника. І ось у майже кожній школі нам розповіли про те, що бракує місць. Телефонували у травні, можливо, це зробили запізно, і більш свідомі батьки записали свою дитину раніше. І зараз запитаємо у пані Антоніна. Антоніна Миколаївна, ось дзвонили у травні, і майже у кожній школі вже немає місця у класах. Це взагалі, ну ось розкажіть, це ситуація така склалася в деяких школах, чи все ж таки це ми зробили запізно? Якщо ми були батьками, то були б такими несвідомими батьками. Я не можу сказати, що ви зробили це запізно. Взагалі-то про дітей дбати треба як можна завчасно, і в першу чергу на те вони і діти. Це смисл нашого життя. Але формування класів, відповідно до законодавства, проводиться і протягом літнього періоду, і закінчується у серпні місяці. З тим, щоб можна було до початку навчального року обов'язково, ефективно і якісно, наголошую, сформувати мережу. Тому мережа у школах, мережа класів і контингент учнів, відповідно до законодавства, формується обов'язково до 1 вересня. Тому що 1 вересня, ми знаємо, починається навчальний процес. Пані Антоніна, ось яку ми зараз маємо в ситуацію у Сумах? Я не буду говорити, до яких шкіл ми дзвонили, але прокоментуйте, будь ласка. Тому що з 5 шкіл, до яких ми зателефонували, в 4 нам відмовили. Мережа – це не формування мережі, це не хаотичний процес. Тому мережа була сформована, попередня мережа, ще була сформована до нового навчального року. Мережа – це не просто записання дитини в школу. Мережа – це фінансування. Від цього залежить, я, мабуть, до вас повернусь, бо так незручно мені говорити, від цього залежить навчальний виховний процес. Для того, щоб існував, формувався і далі функціонував, і діти навчалися в класі, необхідно сформувати клас з тим, щоб було проведено фінансування. І от фінансування починається, як ви знаєте, з початку календарного року. То ми вже сформували мережу. От у нас 932 класи, ми на них попросили кошти. Міський бюджет у нас є, кошти у нас на це все є. Якщо говорити про перші класи і 10, бо формування практично йде 1 класу і 10, то вони формуються, це є заново сформованими класами.
А всі решта класів були в цьому поточному навчальному році. Вони перейдуть так і до наступного навчального року, і на них також є фінансування. Діти, ми ж не можемо сказати, що не приймаються діти протягом навчального року. Клас функціонує, і на якщо є вільне місце, в той клас приймаються діти, які прибувають до міста Суми. Це ви говорите зараз не про перші класи. Зрозуміло, будь-який клас, і в перший може клас прибути дитина, і так далі. А формування йде перед новим навчальним роком, тільки мережі перших класів і мережі десятих класів, і також в гімназію перших класів, або ж як загальноосвітні, це є п'яті класи. Оце йде формування мережі. І ми сформували по замовленню керівників навчальних закладів. Вони собі відповідно до мікрорайону, кожна школа, крім гімназії і спеціалізована школа 30, не мають мікрорайону. Решта за кожною школою закріплений мікрорайон. Відповідно до законодавства, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 2000 року, хай вона застаріла, за номером 646, планується внести зміни, але це є діюче законодавство і мікрорайон закріплений. Далі є рішення виконавчого комітету. От це документи, які регламентують роботу. Це не хаотично, ще раз наголошую. І йде формування, тому вже заформовано і мережа загальноосвітніх навчальних закладів буде складати 932 класи. В цьому році 917. На 800 учнів планується більше в цьому році. Постійно кожного року збільшується мережа. В цьому році 25,5 тисяч дітей, які навчаються у комунальної форми власності навчальних закладах, підпорядкованих Сумській міській раді, на наступний рік ми плануємо 26 600. Збільшується. Ось така ситуація. Пані Антоніно, давайте сьогодні в нашій розмові ми більш будемо конструювати свою увагу, зосереджувати на тих дітях, які підуть першого класу, так. Про фінансування я зрозуміла. А чому в травні не можна записати дитину? Вже можна, немає звичайно. Вже місця. Ми вас запрошуємо в багато шкіл. Школи є наповнені однозначно. Це не тільки в місті Суми. Це в кожному місті є навчальні заклади, які користуються попитом на початку передачі. Ви правильно це визначили. Є таке. Кожен заклад має боротися за свій імідж. Кожен педагог має боротися за свій імідж. Але коли ми будемо говорити, забігаючи наперед, оскільки ви мені слово надали, то хочу сказати, якщо буде прийнятий закон про освіту, а він буде прийнятий, то там так і є. Колись педагоги будуть вибирати не заклад, батьки, пробачте, вони будуть вибирати навіть педагога. Тому кожен педагог себе зараз відчуває. Думаю, це простіше буде ось влаштувати дитину до школи? Ні, це буде не простіше, але ми повчимося всі на медицині. Ми знаємо, що закон з медичної галузі вступив в дію, і це буде. І далі буде це. Але ж якщо ми от уже думаємо, що ми одним кроком, чи хоч би одним пальчиком стали на доріжку до Європи, нам треба це вчитися. Цьому треба навчатися. А на сьогодні є школи, які дійсно, перше, вони користуються попитом, друге, так склалися умови, тому що забудова в місті Суми є неплановою. Немає серед тут присутніх, хто мені може заперечити, правильно? Забудували вулицю Прокоф'єва? Забудували. Школа номер 9 заповнилась? Заповнилась. Школа номер 6 заповнилась? Заповнилась. Вгору піднялись по школі номер 2? Заповнилась. Тому що так іде забудова. Ми запрошуємо на вулицю Ковпака. А отже, там треба планувати, значить, забудову. Ну, на жаль, ось не прийшов сьогодні Степан Пак, зайнятий заступник сумського міського голови, який би мав відповісти ось. Взагалі, на цю тезу нашої сьогоднішньої розмови, а в нас сьогодні Віталій Мельник ось присутній. Ви є депутатом комісії, так, на яку покладено вирішення саме ось таких питань. Так, ви є головою. Пане Віталію, ну, якось вирішується це питання з боку депутатської комісії? Ну, я вам скажу, по-перше, люди, які звертаються за допомогою до нашої комісії, ще нікому не було відмовлено. І я знаю ще і іншу ситуацію. Якщо люди приходять до управління освіти, з якоюсь проблемою, там також всі проблеми вирішуються. На сьогоднішній день, я не знаю, проблеми такої, якої б не можна було вирішити. Але дійсно є школи, ну так склалося, що, мабуть, це залежить все ж таки від керівника навчального закладу. От, і кожна школа має собі певний авторитет, який здобувався з часом. От.
І дійсно, ну, це, мабуть, батьки один одному вже передають кожного дня, яка школа краща, яка гірша. От. Все залежить, мабуть, також від того складу, який працює в цій навчальній школі, як вони, викладацький склад, от, як викладають дітям, що там робиться. І тоді ж воно все передається в місті один одному. Ми це розуміємо. Час просто нашої програми, він може закінчуватися. Ось якісь пропозиції з боку ось комісії? Ну, пропозиція, ми коли розмовляли, пропозиція була одна. Дійсно, по-перше, треба в школу йти тим батькам і записуватись, де вони проживають, от, по місцю проживання. Це було б, мабуть, ну, я думаю, доречно. Якщо людина проживає в тому мікрорайоні, то вона йде до тої школи, яка є в цьому мікрорайоні. Це по-перше. По-друге, я думаю, що якщо треба якось розмежовувати, якщо в класі повинно бути 30 чоловік, то там повинно бути 30 чоловік, а не 31, 32 і 33. Ви це знаєте, тоже... що це не є так? От. В деяких, ну, школах це кількість дітей, вона є вищою. Моя особиста думка, що так повинно бути. Так, ніж 30 от. Дітей. Ось коли, куди йти цим батькам? Ось, якщо вони 31, 34? Ну, на жаль, нових шкіл у нас не планують будувати, їх немає. Ну, мабуть, треба і до інших школ звертатись, але треба створювати умови в тих школах, де маленька чисельність дітей, бо там, мабуть, менше приділяється уваги, менше фінансування виділяється. Пане Віталій, я думала, можливо, ви зараз скажете про те, що треба відкривати додаткові класи у школах, які користуються попитом. Чи це нереально? Ну, я думаю, що треба в інших школах наводити порядок, там, де мала чисельність дітей навчається. Отам додатково треба допомагати тим школам. Можна, так. Да. Щоб не склалося таке враження, що дійсно одна школа працювала, але інша не працювала. На сьогодні в місті Суми слабих шкіл немає. Я хочу вам авторитетно заявити, досягнення має кожна школа, і маленька, і велика. В кожній школі є талановиті діти. І розпочати, мабуть, чи, можливо, ми завершувати будемо про рейтинг, тоді я скажу рейтинг, дещо по рейтингу. Обов'язково тому поговоримо про рейтинг. Умови створені в усіх школах. Так, коли не було фінансування, чи було дуже слабе, тут є директор Тетяна Павловна, вона може на цьому зупинитись теж. Було набагато слабіше фінансування, нам не виділяли кошти на утримання, менше було на ремонтні роботи, бо не було коштів на той час, менше їх було в громади. То батьки заможнішої школи, звичайно, більше вкладали коштів, це однозначно, тому була така різниця. Але за декілька років вже є змога вирівняти цю ситуацію. Ви знаєте, навіть мінімальний такий сума коштів така була виділена кожній школі, кожному садочку. Це вже велика допомога. У минулому році на матеріально-технічну базу у нас було понад 25 мільйонів. Ну, це таки вже сума, про щось говорить. Тому вирівнялася ця ситуація. І на сьогодні матеріально-технічні умови створені в кожній школі. Звичайно. Початкова ланка, ви говорите, чи штучно рейтинг цей придумався, чи вийшло так у громади. Початкова ланка – так, всі хотіли. Перша дитинка навчалась, наприклад, у сім'ї, їм подобався цей учитель. Вони другу хочуть туди здати, правильно? На рахунок того, щоб створювати додаткові класи, не кожна школа таку має можливість. На сьогоднішній день ми маємо говорити про те, що школи повинні всі працювати в одну зміну. І це є документи з Міністерства освіти і науки України. Тому треба працювати над тим, щоб дітям створювати умови навчання в одну зміну. А є школи, які можуть розширювати, ми їх можемо називати, а школи, які є, і не можуть розширювати мережу. Ми далі будемо більш детальніше говорити про ті школи, які можуть і які не можуть, що їм заважає. Зараз на скайп-зв'язок із нами вийшла Ірина Когут, вона є аналітиком центру CEDOS. Вітаю вас, пані Ірина. Доброго дня. Доброго вечора. Пані Ірина, ви мали змогу чути все, що ось, про що говорили ми в нашій студії. Тож, як на вашу думку, чому батьки обирають той чи інший заклад і обирають саме там популярний, непопулярний? І як взагалі це визначити, популярність того чи іншого закладу? Загалом, на жаль, у нас не тільки в Сумах, в Україні в цілому відсутня якась єдина система моніторингу якості освіти, система індикаторів, по яким батьки могли б зрозуміти, ось ця школа хороша, ось ця школа не дуже. І, відповідно, робити якийсь обізнаний вибір для своїх дітей. Зараз батьки переважно керуються чутками інформації, яку вони отримали від своїх знайомих,
знайомих, друзів. Максимум, що вони можуть отримати, але так само це не дуже доступна інформація, це результати зовнішнього незалежного оцінювання, які отримала школа. Та й то це нове досягнення. Не всі батьки, звичайно, знають, де знайти ці дані. Але треба пам'ятати, що... Так само, на жаль, не всі батьки знають, що результати зносин і по собі не завжди говорять про те, наскільки хорошою є якість освіти у школі. Тобто, загалом, для того, щоб батьки робили більш обізнаний вибір, потрібно розробляти систему індикаторів якості освіти і робити інформацію про навчальні заклади більш доступною і на сайті, скажімо, міської ради чи управління освіти, і на сайті кожної зі шкіл. Що стосується конкретно сум, загалом, наприклад, у 2016 році середня наповнюваність класів у місті становила трохи менше 20 учнів. Тобто це означає, що є якась велика нерівність, що є школи, в яких великі класи, але є так само школи, в яких є недобір. І це означає нерівномірний попит на освіту, що все-таки люди не йдуть, як говорив один з попередніх спікерів, у найближчу школу, а йдуть в якусь школу, яка має престиж. Часто це ліцеї, гімназії, і це створює... часто і корупційні ризики, тому що всім відомо, що, на жаль, в деякі школи можна потрапити за гроші в тому чи іншому вигляді. Але також це створює додатковий тиск на дітей, тому що ми дуже часто маємо відбір у навчальні заклади буквально з першого класу, за результатами співбесід, за результатами вимірювання знань дітей. Це, в принципі, незаконно. І це ще гірше призводить до розчарування дітей. Тому що ті діти, які мали в дитинстві кращі ресурси, багатших батьків, батьків з кращої освіти, які приділяли більше часу і зусиль до їхнього раннього розвитку, звичайно, мають більше шанси потрапити у хорошу школу, потім отримати відповідно освіту кращої якості, вступити у виш і так далі. А діти з родин з гіршим стартом, відповідно, потрапляють у школи з гіршими умовами, в ізольоване соціальне середовище, відповідно, їхні життєві шанси є значно нижчими. Для того, щоб цю проблему подолати, потрібно дійсно, як абсолютно правильно говорили мої попередники, робити так, щоб не було поганих шкіл. Щоб кожна школа давала приблизно однакову якісну освіту. Для цього, звичайно, потрібно досліджувати, чому школи є проблемними. Для цього потрібно надавати тим школам, які показують гірші результати, допомогу і підтримку. І ресурсну, але головне і навчальну. Не просто вкладати гроші у приміщення, у ремонт кабінетів, у навчальне обладнання, але якомога більш активно працювати з вчителями, з дітьми і з їхніми батьками. Дякую, ми зрозуміли вас, пані Ірино, зрозуміли, почули вашу думку. Ось пані Антоніна, є що сказати, так? Я хотіла дещо переконати всіх, хто нас чує і бачить, що там трапилася помилка. Середня наповнюваність у нас по місту Суми у школах середня, враховуючи піщанські школи, які є сільськими, але відносяться до нашої громади сумської, то у нас є 27,8. Не 20, 20 учнів, це є лише в декількох класах. І в основному це класи з інклюзивною формою навчання, там є де учні, що навчаються з інклюзивною формою, і вони повинні бути не більше 20. Пані Антоніна, в нас залишається пані Ірина на скайп-зв'язку, і вона ось хоче... прокоментувати далі. Я не знаю, у них така інформація. Пані Ірина. Так, власне, я хотіла перепросити, дійсно помилилася в розрахунку, не до цифру вела, але загалом потреба підтримувати слабші школи і потреба все-таки давати доступ дітям до однаково якісної освіти, незалежно від того, де вони проживають і в яку школу вони мають змогу потрапити, залишається, власне, актуальною. Дякую вам, пані Ірина. Так, пані Тетяна. Я дякую за такий коментар, але я хотіла б зупинитися ось на чому. В попередньому коментарі ми тільки почули один із напрямків нашої роботи. Це якість освіти і це практична навчальна діяльність. Але школа не може бути побудована тільки на данні дітям знань. Школа повинна розвивати дітей всебічно. Вона повинна давати знання, повинна виховувати в них дуже багато якостей і, як ми говоримо на сьогодні, компетентностей.
І якраз такі компетентності, як ми будемо говорити, що це сукупність і знань, і умінь, і навиків, і особливо це виховання патріота. На сьогодні це дуже актуально. Це людина, яка могла б в житті бути успішною, може знайти в своєму житті вирішення тих чи інших проблемних ситуацій, яких на сьогодні дуже багато. Тож говорити про те, що школа і вирішувати, хороша вона чи ні, тільки по наданню знань, ми не можемо так говорити. На сьогодні і нова школа, якраз концепція говорить про те, що ми не повинні говорити про те, що школа – це тільки, будемо говорити, знання. Ні, на сьогодні це школа повинна готувати людину, яка може себе реалізувати в житті. І тому знання, які отримує дитина, це дуже важливо, але Пані Тетяна, це не основне. І ви, я думаю, і всі гості сьогодні в нашій студії, які присутні, ви погодитесь зі мною, що не дуже важливу роль ще і грає матеріальна база школи, так, яку ми маємо. Давайте зараз підемо по прикладах. Ось поговорили на таку тему. Ось в нас маємо у центрі три школи, так? Яка в нас третя школа, друга школа і четверта школа. Ось, пані Тетяна, що маєте зараз у класах? Скільки вже набрали дітей? І... Ну, ми останнім часом набираємо колишній дитячий садок «Первінок», де на сьогодні у зв'язку з реконструкцією центрального корпусу знаходиться початкова школа. Ну, «Первінок» – це колишній дитячий садок, і ми постаралися зберегти ту структуру, яка була в дитячому садочку. Тобто клас – це практично кожний клас, це та група, в якій є окремо клас, окремо є роздягалка. Так, ваша школа, початкова школа, вона є досить популярною у Сумах. Тож ми зберегли певний інвентар, це шафи для роздягання дітей, ми підтримуємо. Скільки дітей у класах, пані Тетяна? У класах на сьогодні більше за 30, а записалося вже близько 76 учнів. Тобто два класи повністю набрані. Угу. І класи, я хочу сказати, от ми говорили про те, що в майбутньому діти йтимуть на вчителя. Я хочу сказати, що в багатьох школах уже зараз батьки йдуть на вчителів, тому що в нас є, що вже бабусі приводять своїх онуків до вчителів, які навчали їх, батьків і своїх, і цих дітей. Тож хочу сказати, що наповнюваність в класах – це 30 і 32. Це можна сказати тільки про менші класи, це четверті класи, коли ще демографічна ситуація була більш складнішою, ніж на сьогодні. Тож зараз ми маємо можливість набрати вже третій клас, і в нас є місце, де ми можемо розташувати. Ми нікому ще не відмовили, хто до нас приходив. Тому я не думаю, що ви нам телефонували, якщо ви нам зателефонували, ми б сказали, що ваші дітей ми візьмемо в школу. Це залишиться секретом, кому ми телефонували. Я хочу сказати, в 2000 році, коли я прийшла до 4-ї школи і працювала ще заступником директора, то було в початковій школі 13 класів. На сьогодні важче їх набрати, але 11 класів ми без проблем можемо набрати. Просто один клас пішов під спальню, один під комп'ютерний клас. Це того, чого не було на тоді. На сьогоднішні два класи вже по 32 дитина записаних. Так, і тому що можливо ще вчителів набрати третій клас. Ну, ми вже практично, якщо говорити, це більше 20 учнів. І вже на третій клас на третій клас. І, але проблема ще одна, я вибачаю, що вас говорю. Ви розумієте, що на сьогодні батьки не впевнені, от якщо ви говорите в тому чи іншій школі, куди можуть взяти їхню дитину. І вони можуть записані бути в декілька школах. Розумієте? І оця ситуація, яка склалась, кожна школа подає ту кількість заяв. На сьогодні ми беремо тільки заяву і копію свідоцтва. Ніяких інших документів ми не беремо. Що значить заяву написати і копію свідоцтва надати? Можна безкінечно. Можна. Розумієте? І тому будемо говорити кінцевий результат. Ми вже знаємо майже це до середини червня. От в середині Пані червня Тетяна, вже тобто повністю. У вас набір до першого класу, він ще триває. Триває. І ще можна до вас і прийти думаю, і записатися. Ми планували два класи, але не можна спланувати ніколи. Пані тож Тетяна, ви зараз говорите про дітей, клас, які проживають за місцем прописки, чи ті, які приходять за власним бажанням? Незалежно до від того. До нас прийшла дитина, знаємо, 7-му школу, де мікрорайон великий, безкінечно школа, це зрозуміло, не може набрати дітей, розумієте? Це дві зміни, це підзмінка. І тоді батьки також можуть бути незадоволені, тому що дитину сьогодні на 12-ту привели, завтра на 11-ту годину, розумієте? Тому я вважаю, правильно Таїна Миколаївна сказала, що ми повинні враховувати те, що відповідно до відповідних нормативних актів Міністерства освіти повинна бути все-таки перша зміна для дитини. Зима,
пізно ввечері дитина йде одна, дякую, та сама і так далі. Тож я думаю, що із 7-ї школи прийшли вже все, набір закінчений, то ми беремо незалежно. Ви ще берете? У нас кожного року Червоне село, Стецівка, Степанівка, угу. Піщане. Тобто батьки, які працюють в місті, вони з задоволенням приходять до нас. Тож я нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон нашої студії 617-107. Можете ось телефонувати і записуватися до 4-ї школи. Антоніна Миколаївна, ми сьогодні запрошували Ольгу Михайлівну Волошину, і хоча вона вже не є директором 3-ї школи, мала сьогодні представляти інтереси. І мені підказують, що Ольга Михайлівна прийшла до нас, ми зараз вона приєднається до нашої розмови. А тоді запитаю вас про другу школу. Директор, на жаль, сьогодні був зайнятий і не прийшов. Яка ситуація там? Три класи вже набраних. І вони планували три, і в бюджеті передбачено їм фінансування трьох перших класів, але в них ще є бажаючі. Але відповідно до законодавства, спочатку необхідно забрати на територію обслуговування дітей. Це ми які маємо дотримуватися там? Які там проживають? Які прописані які, і які там які проживають? Там проживають. Для того, якщо ми говоримо про те, що дитині необхідно меншу відстань долати, щоб прийти Антоніна на заняття. Антоніна Миколаївна, ось тут хочу зрозуміти. Дитина віддається пріоритет запису до першого класу. Все ж таки тим дітям, які прописані в цьому районі, чи які проживають. Це дуже різні речі. Законодавство не сьогоднішнє. І трошки раніше, коли ми знаємо з вами, такої великої розбіжності не було. Це в нас зараз прописка, як прописка, да? Але є реєстрація, де людина проживає, мабуть, це основне. А в документах, які свідчать, що за місцем проживання. Ну, якщо дитина прописана в селі Піщаному, а вона буде їздити сюди, то, мабуть, краще взяти того, хто під 9-ю школою проживає. Тому спочатку ті, що територія обслуговування забирати має заклад, а далі ті, якщо залишились вільні місця, хто подав заяву відповідно черговості. А скажіть, будь ласка, якщо ситуація, ось проживає дитина в тому чи іншому районі, і батьки хочуть її записати, але директор школи каже, що немає місця, це правомірно відмовляє чи ні? Правомірно. Ми з вами, школа номер 9 набрала 4 класи. У них і так є дві зміни, і навчальні заняття закінчуються в зимового періоду о 18 годині 40 хвилин. Давайте ми ще наберемо, щоб вони не на підзмінку ходили на 12, а на 2 години вечора. Так, проходить 2 роки, перший, другий клас. Третій клас директор переводить на другу зміну, тому що він як адміністратор несе за це відповідальність. Відповідно до законодавчої бази, санітарних правил і норм, учні 3-4 класу можуть навчатись на другій зміні. Батьки, які вже забули, що вони просилися в школу номер 9, всі йдуть в управління, вимагають першої зміни. А де їх розмістити? Я вас почула. Ось сьогодні в нас присутня Аня Горпинич, яка має свою історію про те, як вона записувала дитину до школи за місцем свого проживання. Аню, знаю, що декілька серій було, 3 чи 4 серії про те, як записували. Розкажіть, будь ласка, ось як пані Антоніна нам розказала цей алгоритм, ми його почули, зрозуміли, як ось на практиці відбувається. Так, дійсно. Школу можете не назвати номер. Угу. Дійсно, у нас запис до школи проходив в 3 етапи, і це було дуже болюче, дуже важко. Не дивлячись на те, що за всіма параметрами, які були вказані, ми проживаємо в районі обслуговування школи, ми відносимося до цієї школи, ми прийшли записуватися в перший день кампанії по запису дітей до першого класу. На заваді нам стала така річ, як прописка. Директор нам заявив про те, що в першу чергу будуть записані діти, які прописані. На моє запитання, чому так? Тому що ми не маємо достатньо місця, щоб посадити всіх дітей. Окей, за якими критеріями ми надаємо перевагу тим чи іншим дітям? Я почала дзвонити до управління освіти, там, де мені сказали, що діти записуються за місцем проживання, бо була постанова Сумської міської ради про перерозподіл районів обслуговування. Добре, ознайомилися з цією постановою. Дійсно, наш будинок відноситься до району обслуговування цієї школи. Але все одно у нас вимагають прописку. В управлінні освіти мені задали питання, а як ви доведете те, що ви саме там проживаєте, в цьому районі? Як я маю доводити це? Я заповнюю документи, вказую адресу проживання і ставлю свій підпис. Я даю вам ксерокопію свідоцтва, надаю вам ксерокопію свого паспорта, які ще документи
від мене потрібні, як ще я маю довести. Ну, мені запропонували сходити в ЖЕК, взяти довідку, взяти акт з місця проживання, запросити свідків, ну, можливо, ще там відбитки пальців взяти про те, що я дійсно в цій квартирі проживаю. Не знаю, що ще. Закінчилось все тим, що директор сказав, от зараз ми запишемо, вперше, це було 1 березня, коли розпочалась кампанія. Директор сказав, що давайте ми зараз запишемо тих, хто прописаний, а потім ви через тиждень прийдіть, і якщо в нас місця залишаться, то ми вас запишемо теж. Якщо не залишиться, ну тоді вже, ну, не знаю, не вказали нам, що ми маємо робити. На те, що я попросила директора, не зможу прийти через тиждень, бо буду у відрядженні, він сказав, прийдіть у п'ятницю. У п'ятницю в оговорений час директора немає на місці, довелося розмовляти з заступниками після... Ну, мабуть, півторагодинної лекції з законодавства України про освіту, психолог, на якого було покладено місію приймати документи дітей до першого класу, вона, ну, як виразилась, цитую, на свій страх і ризик прийняла в нас все-таки документи до першого класу, але сказала, якщо директор прийде і він буде раптом проти, то я вам передзвоню. В той же день ввечері психолог передзвонила, уточнила, що директор не проти, але просить вас підійти на розмову. Яка розмова? Ну, мені залишалося ще тиждень десь здогадуватися, про що ми будемо говорити. Ну, директор попросив не влаштовувати ажіотажу з цього питання. У мене лише одне запитання, якщо є батьки, котрі недостатньо обізнані з законодавством України, які не можуть, ну, з якихось причин відстояти свою точку зору, то їх права так і будуть порушуватися? Чи, ну, яким чином оця пріоритетність визначається? Пані Антоніна, що, і тут хочу додати до слів Ані. Подивилися ми до соціальних мереж, які дуже гостро і дуже активно обговорюються питання ось влаштування дитини до першого класу. Ось декілька повідомлень. У нас в прошлом году была похожая история только с 17 школы, где поначалу мне утверждали, что мы не относимся по району и нас не возьмут, потому потом, как оказалось, берут, но в резерв, если будет место. В результате все, кто не с района, попали в школу, вообще не имеют права не принять заявление. Требуйте письменный отказ и принятие заявления. И еще одно такое поведомление. Добрый день, столкнулась с такой же проблемой только в 15 школе. Директор пообщалась неохотно, аргументируя тем, что где прописка с этого района школы. Что подскажете делать? И таких дуже багато. И коментарів, и повідомлень. Ми можемо півтори години нашого ефіру читати, але така ситуація вона є. Коли ти приходиш до школи, і директори, вони ось як захисним таким щитом прикриваються цим страшним словом прописка. Якщо в тебе немає прописки, то ти не маєш права навчатися в саме цій школі. Йди там, де ти прописаний. Ну, інструктивно-методичний лист, який якби додає роз'яснення до наказу, про який я говорила, про прийом дітей до першого класу загальноосвітніх навчальних закладів, так? То він уже новіший, цей лист, то так і говорить нам, що територія обслуговування. Спочатку забираються діти, територія обслуговування. А як визначити, ось скільки ви, пані Тетяна, казали, у вас дітей? 100? Зараз на перший клас? Так, скільки вже нам? 76. Ось скільки з цих дітей саме ті, які прописані, значить, в вашому районі? Відсотків 75-76 відсотків, це я сьогодні вже дивилась, це наш мікрорайон, який прийшов безпосередньо до нас. Це мікрорайон, який проживає чи прописані? На сьогодні при перепису дітей ми переписуємо тих дітей, які проживають безпосередньо. Тому що тоді виходить плутанина дійсна. Прописані, проживають, тож в свій час, і я вдячна управлінню. На сьогодні, можливо, нормативна база зміниться, є відповідні рішення Сумської міської ради, але я вважаю, що це правильне проживання дітей, тому що на сьогодні, ну, дитина так склалася, що не може проживати там, де прописана мама, в батьків і так далі, а живуть на квартирі, в нас таких дуже багато випадків, тож я вважаю, можливо, правильно, що за місцем проживання це можна враховувати. Пане Віталію, зараз надамо вам слово, пані. От ще про перепис я хотіла спитати, ну, чи зауважити. Незважаючи на те, що прописка в нас не сумська у моїх дітей, більш з тим ми живемо вже, ну, близько 2 років, ми вже живемо за місцем обслуговування школи. От, ну, відповідно до цієї постанови, наш будиночок входить до району обслуговування. Ці 2 роки співробітник школи робить перепис дітей.
Кожні 2 роки мою дитину записують, і я вам кажу, так, ми прийдемо до вас в перший клас. 2 роки нас переписують, коли ми приходимо записуватися, нам говорять, що от як ви доведете, що ви тут живете. Ну, нас же ж записують в цей зошит, там де є перепис. Я зрозуміла вас. Ну, слово «приписка», мабуть, уже виходить з вживання. Це буде скоро як архаїзм. Зараз є реєстрація. То ви, мабуть, зареєструвалися ж у місті Суми, як ви живете тут? То вам нічого не треба. Ні. Ну, вибачте, тоді не треба порушувати законодавство. Живемо в Сумах, то ми маємо зареєструватись. Кожна людина, яка проживає на території, треба ж, щоб ми дотримувалися самі законодавства. Тому що треба, щоб зареєструвались. І доводить вам нічого не треба. У вас буде реєстрація стоять у паспорті. Всі, хто тут присутні, знають. А також ж ми не будемо знати, скільки нас членів громади в місті Суми. Всі будуть десь прописані. Хіба це так важко зареєструватись? І навіть не тільки прописка. Ви можете де будь прописані, але ви живіть собі хоч у Києві. Хоч іще десь, ви зареєструєтесь, і не буде у вас ніяких проволочок. Все це від того, що не жоден документ не може нам регламентувати, у нас же нема такого порядку і нема такого в законодавстві прописаного, як нам скупитися в магазині. От я встала, одягнулася і пішла в магазин. Ми самі це інтуїтивно знаємо. Отже, ми повинні також знати, що є у мене реєстрація, я тут живу, я законно живу в місті Суми. Кожен, хто збирається, щоб до нього відчувати до себе, ми ж всі українці, які прямують в Європу, так? І якщо ми хочемо відчувати до себе правове відношення, то ми також повинні з цього починати. А хочу всіх запевнити, що жодна дитина не залишиться поза школою. Відповідно до території обслуговування і перепису мікрорайона, я не можу говорити, що це обов'язок учителя. Це ще старі документи про ту постанову, яку я вам говорила, 646. Це не обов'язок вчителя. Але для того, щоб був якийсь лад у нас, щоб ми знали, що дитина не загубилась, бо тут присутні в нас свідомі батьки, але є батьки, які не пришвидшують процес. Навіть не тільки не стимулюють процес навчання дитини. Аню, всякі випадки є. Аню не брали, не Аню, ну дитину не брали до школи, тому що вона так, була як вони розказали, оце похід їхній по мукам міг би не бути, і не було б тих прикрих слів про те, що ви мені щось доведіть, свідки приведіть. Ні, просто я ж процитувала лише слова, які мені сказали, як ви доведете. Анечка, і директор говорить, вас говорить, і не було. В нас вже немає проблем, ми вирішили все питання. Правильно, може буде і харчування, можливо, якась довідка, може там якась мала забезпеченість. Розумієте, кожна сім'я повинна дбати про те, що вона жила в рамках закону. Тоді буде все це облегшення. Ну, шкодую, що так витрапилось. Я думаю, що це не типовий випадок. Ні, ну це випадок і це типовий, не багато тому шкіл. Що я вам зараз поясню, чому це типовий випадок. Тому що разом зі мною записувалися до школи в цей же день. Ну, ми всі знають, що мами там дружать у дверах. І разом зі мною ще 2 мами, котрі зареєстровані в місті Суми, але за іншою адресою, але проживають за місцем обслуговування школи. І їм теж було відмовлено. Хоча вони зареєстровані в місті Суми. Вони виходили, кожен виходив з цієї ситуації по-різному. У когось є там тато, який може відстояти права. Хтось там має пішов... пільги, да? Хтось має пільги, бо да. Говорить, я мати-одиначка, ну, і ведіть моє Звичайно. Положення. Ну, ми не маємо такої можливості, бо я не мати-одиначка, ну, на щастя. Але ну, от, хто як міг, той так і виходив з цієї ситуації. Окей, моя ситуація, ну, ви мені роз'яснили зараз добре, я прислухаюсь. Інші ці 2 випадки, ну, які мені говорять, що це ну, повсемісно російською мовою. Значить, ви говорите про 9-ту школу, це однозначно. Да. Це найбільш наповнювана школа, тому що ніхто не залишився осторонь проблеми не тільки школа і садочка. На вулиці Прокоф'єва виросло нове містечко. Містечко виросло. Виросло. А школи, садочок там не забезпечено. Ну, це ж не проблема батьків. Добре, до нас приєдналася Ольга Волошина. 7 чи 5 шкіл. Ну, це точно, більше їх не буде. А ми зараз поговоримо, скільки їх. До нашої студії приєдналася Ольга Волошина, заступник Сумського міського голови і екс-директор школи номер 3. Вітаю вас, пані Ольго. І також вітаю, Ірина Новак, вона мама школяра заочної форми навчання. Пані Ірина, і вас вітаю. Добрий вечір. Тож, пані Ольго, розкажіть, ви покинули 3-ту школу. На кого покинули? Ні, я її не покинула, я там буваю через день, відвідую, виконую обов'язки директора, заступник мій. Це нормально, по нормативах, до тих пір, поки не буде оголошено конкурс на заміщення посади директора школи, і по конкурсу, хто виграє, той буде призначений.
Тому я її не покинула, я відвідую, і буквально на 9 травня так, я була, і святкування почали ми якраз з моєю школою і прийшли, бо вона мені рідна, ні в якому разі я її не кидаю, я опікуюсь нею. Пані Ольго, як ситуація ось в третій школі з першачками? Скільки вже записано? З першачками набрали один клас, поки що 24 учня, але чекаємо повністю рішення по третій школі. Воно повинно бути прийняте, як воно на сюди чи рішення, пані Ольго, озвучте, будь ласка. Буде розвиватися. Тому що ми самі розуміємо, що в школи проблеми з наповненням, і в той же час є загальноміські проблеми, ті, які сказала Антоніна Миколаївна. Перша школа також проблема, уже ж батьки йдуть, немає туди в перші класи, куди записатися, переповнена. Школа там також будівництва, дуже багато. От проблема, куди перевести своїх дітей, там нагальна є. Та сама проблема по 9-й школі, ми вже говорили, що це нагальна проблема і виросла в нас, що дійсно там, де сильне будівництво у нас, інтенсивне, проблема виникає, діти початкових класів не можуть. Ось ситуація, яка склалася в центрі, ми вже почали говорити про неї, в центрі нашого міста маємо 3 школи, ось 4-та школа заповнена, там будуть відкривати 3-й клас, 3-я школа, вона є недоукомплектованою, а перша, повинні... друга школа вже записатися туди нереально, туди вже так. За бажанням потрапити туди не можна. Стоїть питання про відкриття 4-го класу, так, пані Антоніна? Стоїть питання про відкриття 4-го класу. Добре, пане Віталія, запитаємо, як буде розвиватися ситуація у другій школі. Ось дивіться, ось таку ми маємо ситуацію. Один район, так, і 3 школи, одна не заповнена, 2 переповнені. Чому так? Перервати тишу, скажу, що це не один район, це різний район. Давайте по конкретному, по цьому. Ну, так це ж різний район. Школа номер 4, центральна школа. У неї було більше ще заповнення, якби вона не знаходилась у систематично ремонті, який затягнувся, так? Є. Тепер школа номер 3 і школа номер 2, вони далеко від одної. А чому будівництво було б не вести біля школи номер 3? Третя, треба друга, вести. Я вважаю, вони поряд. Ну, ні? Якщо доріжкою йти, це два різних райони. До третьої школи піднімаються знизу Роменської, яка є внизу. І от, правильно говорить Ольга Михайловна, тепер будуть йти із Кондратєва, тому що будівництво ведеться біля першої школи. А ще хочу вам сказати, щоб не склалось неправильне враження стосовно роботи навчальних закладів. Чому потужність чи зменшилась, чи дітей так багато стало? Я сказала, що кожного року першачків у нас було і на 600 чоловік більше, і на 500, і на 300, таким чином. Це, дай Бог, це дуже гарно, і ми повинні всі цього радіти. Тобто це демографічна ситуація, да, і тішитися з цієї демографічної ситуації. Але ж ми забуваємо про таку річ. Коли будувалися школи, визначалась потужність там 600 чоловік, школи номер 3, скажімо, школи номер 4, 800 чоловік, тоді не було таких спеціалістів, фахівців, як психолог, не було їх у школі. Перших початкових школі не було іноземних мов, не було комп'ютерних класів, соціальних педагогів. На це ж ми все взяли, чи керівники взяли ж кабінети сюди, правильно? Не було ж такого. Тому зменшилась кількість місць. Це є. Але вирівнюється ця ситуація. У нас не так багато залишається в 10 клас. Тому всіх ми заберемо. Наперед забігаю. Жодна дитиночка. І не залишиться поза школою, і все буде вирішуватись на користь учня. Обов'язково. Тут питання стоїть, до якої школи? До приватної, правильно. Олена Валентинівна запрошує до приватної. Пані Олена, слухала. Пані Олена, що можете такі сказати? Проблеми, там переповнена, там трошки недоповнена. Ми якраз на дорозі між всіма цими трьома школами, про які ви сказали, друга, третя і четверта, то чому саме і не до нас запрошуємо, тим більше, що ми в цьому році плануємо відкривати 2 перших класи з російською, з українською мовою навчання, то я думаю, що для всіх бажаючих отримати індивідуальну, якісну, дійсно якісну освіту, коли увага приділяється перш за все формуванню особистості дитини, характеру, що дуже важлива є річ, що вистояти в сьогоденні, в сучасному світі, то треба бути людиною з характером. Цілеспрямовано, людина, яка знає, для чого вона живе, яку вона місію буде виконувати в своєму житті, задля чого вона буде це робити. І патріоти в тому числі, і люди з громадянською свідомістю, то саме над цим працює наша школа. Я запрошую
Скільки ось у вас наповненість класів, яка? Максимально 20. Угу. Максимально. До перших класів ви вже набрали? Дуже гарно, коли 18. Це оптимально. Угу. Пані Антоніна, як ви ставитеся ось до приватних шкіл? Я ставлюсь до приватних шкіл і взагалі до різного виду освіти дуже позитивно. Кожен з нас має право вибирати собі форму навчання. І дуже добре це прописано у проєкті закону про освіту. Буде в нас формальна, неформальна освіта. Добре, якщо це все буде. І приватна освіта має право на розвиток. Якщо ми на сьогодні інша тема, і все не скажеш за декілька хвилин, якщо розвивати приватну освіту, вона може бути фінансована із держави. І правильно, коли ми досягнемо, вже говорять багато років у нас, що ми все йдемо, але не так зразу все виходить. Будь-яка освіта, яка би не була, кошти мають йти за дитиною. Запланували кошти, ми ж отримуємо субвенцію, да, на навчання дитини з державного бюджету. Запланували на Петрова Ваню в місті Суми кількість коштів. Ну, скажімо, умовно 20 тисяч, так? Ваня сьогодні навчається в п'ятій школі, на його кошти там. Прийшов Ваня в приватну школу, кошти підуть за Ванею у приватну школу. Оце є, звичайно, правильно. Оце європейський підхід до освіти. Тому позитивно до всіх видів освіти. Пані Антоніна, давайте, і всі учасники нашої сьогоднішньої розмови, давайте поговоримо про рейтинги. Ось є одні з таких думок, що батьки йдуть до найрейтинговіших, найсильніших шкіл. Ось вони складаються, їх дуже багато по місту Суми, їх декілька цих рейтингів. Вони є неофіційними, їх складають там батьки за своїми якимись показниками, за показниками зовнішнього незалежного оцінювання. І один з рейтингів, я ще раз хочу наголосити, що він не є офіційним, але за одним з рейтингів, хоча б назову перші п'ять місць. Це Сумська гімназія номер 1, на другому місці Олександрівська гімназія, на третьому місці Сумська обласна гімназія-інтернат для талановитих та творчо обдарованих дітей, і на п'ятому місці, вибачаюсь, на четвертому місці в нас школа номер 10 і на п'ятому місці школа номер 15. Це він є неофіційним, просто ось так склали батьки. Пані Антоніна, а є в нас офіційний рейтинг? Чи можемо ми говорити про те, що... Я не знаю, за якими показниками склали батьки, бо рейтинги складаються за багатьма показниками. Раніше кожного року робили ми рейтинги і на конференції підводили підсумки управлінням освіти. Це було і на рівні міністерства, багато різних показників до цього бралося. Певний період, ну років 3-4, мабуть, Тетяна Павловна мені допоможе, було на рівні міністерства, так, відмінено рейтинг з тим, щоб не ставити там незручне якесь, можливо, положення чи становище. Тому так було. Але ми продовжуємо працювати над рейтингами. Я не знаю, це поважні всі школи, але цей ряд не закінчується нашими поважними, значимими школами, я скажу правильніше, той, який прозвучав тільки що. Є офіційні рейтинги, коли батьки зараз у нас люди освічені, вони багато знають, цікавляться, це правильно, про дитину і для дитини треба все знати, то є. Зовнішнє незалежне оцінювання, хоч і говорили, що перші клас ідучі, звичайно, про зовнішнє, хтось там іще думає, що воно буде зовнішнім тестуванням і який буде результат у його дитини. Ще батько і мати про це не думають. Але взагалі це є, якщо ми хочемо визначити, і кожна школа України занесена тепер, а ви там можете вирахувати, не вирахувати, там стоїть кожен знак. В цьому році міністерство, через міністерство було визначено інший рейтинг, якщо хоче, хтось пошукає. Це про обдарованих дітей. Дуже приємно було, коли серед 15, здається, тисяч дітей ми знайшли учня 10-ї школи. Пані Антоніна, тому ось перші такі трійку рейтинги. Можете назвати? По яким показникам? Не знаю, давайте. Я не можу так називати, тому що показники є різні. Я можу вам назвати, давайте, що... за зовнішнім незалежним оцінюванням, воно є, мабуть, вирішальним ось. Я хочу сказати, що за зовнішнім незалежним оцінюванням, наприклад, з української мови, це зовнішнє оцінювання незалежне, яке складають всі учні, так? То я хочу вам сказати таку річ, що місто Суми уступає чотирьом
регіонам Києву, Київській області, Львівській області і, здається, Тернополю. І ми за ними. Для мене це найвисокий рівень. Мені за те, що всі школи і взагалі наша галузь була, мала високий рейтинг. Але називати зараз зовнішнє незалежне оцінювання не підводиться одна планочка. Там по кожному предмету визначається. По 200 балах, якщо говорити, то крім вказаних шкіл, які ви називали, четверта школа мала 200 балів. Пані Антоніна, а ось тих шкіл, до яких 200... хочуть потрапити найбільше батьків? Які є найбільш заповненими? Які найбільш заповненими школами? В залежності, якщо говорити про гімназії, які у вас звучали на перших місцях, звичайно, як може гімназія не бути на перших місцях, і то по різних предметах, по олімпіадах, у них різні місця. 15-та школа, яку ви називали, не спеціалізована загальноосвітня, вона має високі показники, і всі школи мають високі показники з різних предметів. Знаєте, коли виходить високий успіх і результат, коли співпадають можливості учня, його нахили і здібності, і батьки правильно його визначили, в яку школу, в який клас віддати його, бажання вчителя і талант учителя, і бажання учня. Тоді ми маємо найвищий результат. Це просто неписане правило педагогіки. Але коли ви будете говорити про, як ви хотіли би, щоб я вам сказала, в гімназію одну і другу йдуть за конкурсом. Звичайно, високий рейтинг. І в другої школи, і в четвертої, і в сьомої, і в п'ятнадцятої, і всіх шкіл. У нас немає відстаючих шкіл. Ми маємо 8 стипендіатів на рівні України, 5 президента і 3 кабінету міністрів. Для такого містечка, як Суми, це дуже високий показник. Високий. Добре, ми вас зрозуміли. Дякуємо, пані Антоніна. Повертаючись до питання проблеми влаштування дітей, ось пане Віталію, ми вас і будемо відпускати сьогоднішнього нашого ефіру. Ось які перші стоять проблеми, які мають вирішити вашої комісії стосовно другої школи? Прокоментуєте чи ні? По другій школі? Чи буде відкриватися четвертий клас там, чи ні? По другій школі я не готовий сказати. Це хай спочатку вирішує управління освіти міської ради. Це їхнє питання. До нашої комісії такого питання не надходило, ми це питання не розглядали. Стосовно інших шкіл... Не надходило чи ще не розглядали, пане Віталій? Не надходило. Не надходило. Не надходило і не розглядало. Тому і не розглядали, бо якщо б воно не дійшло, звісно, ми б тоді розглянули. Стосовно відкриття нових класів, я думаю, додаткові класи, врешті-решт, прийдеться відкривати, і вони, мабуть, потрібні. Тому що, збільшується чисельність дітей, і те, що Антоніна Миколаївна сказала, що дійсно по деяких частинах нашого міста йде дуже велика забудова, і, та ж мама, яка приходить до 9-ї школи, а на сьогоднішній день там дійсно вже майже переповнена школа, і вона, їй за чинним законодавством не мають права відмовити, щоб вона прийшла до тої школи навчатись. Тому що в законі чітко прописано, що повинні брати в будь-яку школу. Але є постанова, дійсно, постанова міської ради про те, що за місцем проживання, але ніде в законі не прописано, що за місцем прописки. Такого немає. Тому це трошечки, може, і порушують права тих батьків, які звертаються до них. За місцем проживання, да, питань нема. Це є на сьогоднішній день пріоритет для будь-якої школи, що дитина там проживає, по місцю проживання вона повинна там вчитися. Пане Віталію, маленьку таку ремарку хочу зробити. Антоніна Миколаївна, коли класи вже мають бути наповненими? Якщо в квітні директор школи говорить про те, що вже все, немає місця, вже і за місцем проживання, і бажаючи, за пропискою, вже всі. Це відповідає ось дійсності? Якщо з 1 березня маємо... Якщо прийшло 9-ту школу стільки багато бажаючих, Тетяна Павлівна може продовжити, наприклад, у Ольги Михайлівни в школі теж може продовжувати, і в більшості шкіл ще так. 9-та школа поруч 24-та. Боже, прекрасна школа. В приватному секторі. Яка благодать, природа така гарна. Ми запрошуємо 24-ту школу. Всіх, хто не потрапив у 9-ту. А чи можна за 3 роки записати свою дитину? Ні, такого нема в законодавстві. Нема.
Це не регламентується жодним документом, і школа не буде це вести. Літні місяці воно не закінчиться, тому що, як правило, наші батьки страхуються. Наприклад, записуються в 9 школу, в 30 школу, ще в яку школу записалися, потім перед першим. Тобто батьки можуть за 2 роки, за 2-3 роки прийти і записати дитину до 30 школи? Не можуть, але... А 30-та там же конкурс нижче відбирається. Ну, добре, не до 30-ї, до 4-ї, наприклад. А ще ж у нас зменшиться, всі позаписували правильно, ми не знаємо, 3 вони записалися, чи 5. А потім не тільки в одну школу, а школа ж 30-та набере ще собі паралель перших класів. Звідки ж діти-то прийдуть, а вони, напевне, вже записані в усіх школах. Пані Ольго, і давайте ось розставимо крапки над 3-ю школою. Зараз яка її доля, чого чекати з 1 вересня? Вона залишається загальноосвітньою школою номер 3? Комісія, яку в грудні місяці створили при Сумській міській раді депутатська, вона працює, вона продовжує, і я думаю, що якраз до кінця травня місяця її завдання – закінчити роботу, визначити долю, який навчальний заклад буде в стінах 3-ї школи. Вийде ще міський голова, сам подивиться, тому що останню крапку, як хазяїн нашого міста, повинен ставити він. Вивчати ці всі питання. Але вони повинні вирішуватись в комплексі. Є в нас дві проблеми. Перша проблема – це немає в перші класи у нас місць, щоб забрати в цьому мікрорайоні якраз 9-ї, 6-ї школи, 1-ї школи, 2-ї школи дітей до 1-го класу. І є друга проблема, яка районні спланади – це дитсадки. Тому в аспекті оцих двох проблем ми повинні вирішити так, щоб і одну проблему, і другу проблему які вирішити без болю. Дуже коротенько. Які варіанти? Ну, які варіанти? Ми всі знаємо, що є у нас приміщення, які займаються не дитсадками, а вони були дитсадки, тому будемо працювати в тому напрямку, щоб ці приміщення звільнити. Да. То на базі 3-ї школи, можливо, відкриття дитячого садочку, да, правильно? Ну, чи дитсадка, чи, можливо, початкову школу збільшити наплив, а десь зменшити кількість місць, щоб можна було дитсадок відкрити. Тобто в цьому аспекті повинні вирішувати це питання. Наскільки воно вирішиться, ми побачимо до кінця травня місяця. Дякую, Ольга Михайлівна. Тож ми продовжуємо. Залишається дуже мало часу в нас. І я пропоную ще один аспект нашої сьогоднішньої теми обговорити. Це альтернатива державній освіті. Ось пані Олена сьогодні представниця в нас приватної єдиної школи у місті Суми. Ми вже почули від вас, що у вас до 20 дітей близько, так, є набор. Ось з якими проблемами стикаєтеся ви? Ми з якими проблемами? Ні з якими. Тому що ми розраховуємо тільки на власні сили. Ми за 23 роки привикли, так вже звикли до того, що все, що ми самі придумуємо, ми за це все є відповідальні. І все, що ми хочемо втілити в життя, ми не шукаємо легких шляхів, ми не шукаємо крайніх, кого можна звинуватити в тому, що ми чогось не зробили або зробили не так. Ми самі відповідальні за все, що ми робимо. І ми тому є і прикладом для наших дітей. Саме тому. Тому в мене є такі, знаєте, важелі підґрунтя для того, щоб я казала, що ми формуємо особистість. Бо ми існуємо не завдяки чомусь, а всупереч 23 роки. Дякую, пані Олена. Ми продовжимо ще говорити з нами. На телефон з нами вийшла Ольга Білодід. Вона є директором Центру освіти «Оптіма». Хочу для наших телеглядачів сказати, що є така форма навчання, як домашня. Вона є альтернативною традиційного представлення нашої шкільної освіти. Це щось таке зовсім інше і нове для нас, але більше і батьки все йдуть на цей крок, і зараз на телефонний дзвінок, і з нами вийде директорка саме такого закладу. Тож, вітаю вас, пані Ольго. Доброго дня. Пані Ольго, ось у чому перевага представляє вашої освіти, і чим відрізняється від традиційної шкільної освіти? Наша форма, перш за все, дає можливість дітям враховувати їхні особисті інтереси при складанні режиму дня. Це дуже зручно, враховуючи надзвичайно швидкі темпи життя в сьогоденні. Програму ми виконуємо державною, працюємо відповідно до програм Міністерства освіти. І розклад, який ми рекомендуємо дітям, він також відповідає всім санітарним нормам. Проте дитина має зручний формат чому? Що вона може планувати свій ранок, день чи вечір відповідно
відповідно до особистих своїх якихось режимних моментів. Може займатися спортом, якимись певними видами мистецтва, можливо, прискорено опановувати навчальні матеріали, або відповідно до особливостей здоров'я, можливо, десь потребує якогось більш глибокого вивчення навчального матеріалу. Якось відбувається сам процес навчання, і чи складають діти іспити, якщо вони знаходяться на домашньому навчанні, чи пишуть контрольні роботи? Контрольні роботи діти пишуть обов'язково. Звісно, ми маємо звітувати, як саме, в якої якісті дитина засвоїла навчальний матеріал. Діти отримують матеріал поурочно. І щодо кожного разу, вивчивши той чи інший матеріал уроку, вони проходять питання для самоконтролю. Ці питання не оцінюються, діти тільки бачать відповіді, чи правильні, чи неправильні. І далі, через 2-3 уроки, дитина проходить чи контроль в формі тесту, чи можливо, завдання відкритої форми, питання відкриті, або це може бути творче якесь завдання, чи складання віршів на пам'ять, обов'язково певні види форми контролю, обов'язково це не звітує таким чином, направляючи нам через систему дистанційної освіти свої результати. У вигляді файлу, це може бути відеофайл, аудіофайл, це може бути сканована робота дитяча. Вчителі перевіряють, і якщо це тест, система одразу оцінює роботу дитини. Якщо це письмова робота, то оцінюють вчителі. Також дитина має можливість консультуватися із нашими вчителями через систему дистанційної освіти. Пані Ольго, як відбувається це консультування? Скайпом чи по телефону? Може відбуватися скайпом, по телефону. Є режим, певний розклад онлайн-консультації, де вчителі виходять в систему виходять, і в систему виходять, коли дитина може звернутися письмово до вчителя протягом дня або під час онлайн-консультації. І за телефоном також. Працює класний керівник із дітьми, теж проводиться така робота з дітьми, з батьками, екскурсійна робота проводиться, і консультування, і також ми контролюємо темп навчання дитини і результативність. Пані Ольго, скільки ось на сьогоднішній день батьки віддали перевагу саме такій формі навчання? Чи вона є популярною в Україні? На сьогоднішній день ми маємо 280 учнів з 5 по 11 клас. На наступний навчальний рік плануємо також набір здійснювати в початкову школу, 1 по 4. Попит дуже серйозний, і так, щоб розуміти, на 1 вересня поточного навчального року склад учнів наших був 104 дитини, на сьогоднішній день 280. Дякую, пані Ольго, за спілкування. Нагадаю, ми розмовляли з Ольгою Білодід, вона є директором Центру освіти «Оптіма». І ми продовжуємо говорити, зосередимо нашу увагу ось на неформальній такій формі освіти. І пані Ірина сьогодні у нашій студії. Пані Ірина, я зрозуміла з розмови нашої програми, що ваша дитина навчається за заочною формою навчання. Здобуваючи. Це теж дистанційна форма. Дистанційна. Ось розкажіть більш детальніше, ось як відбувається навчання? Навчання відбувається самостійно. Тобто моя дитина сама отримує знання по предметам. І на роботи, які присилаються в електронному вигляді, тобто це контрольні роботи, практичні роботи, вона відповідає самостійно. А я, як мама, контролюю цей процес. Ось вам подобається? Не пожалкували, що пішли зі школи? Я ні, і моя дитина теж. Тобто вона говорить, що їй так краще, і з усіх аспектів. Тобто і в плані здоров'я, бо ми дуже часто не відвідували школу, і потім важко було наздоганяти цей матеріал. А зараз їй якось легше, вона сама розподіляє, коли їй що вивчити, в який час їй це зручніше зробити. І я дивлюсь, що дитина більш ентузіазму має до навчання на даний момент, ніж це було в звичайній школі в Сумській. Ви навчалися в звичайних школах, в наших сумських, традиційних, так? І є у вас можливість порівняти сам шкільну ось цю програму. Вона відрізняється від того, ось що ви зараз отримуєте по пошті дистанційно? Завдання відрізняються, звичайно. Вони більш такі, як сказати, творчі, мабуть. Тому що
Ну, питання дуже цікаві. Тобто вони стимулюють дитину до того, щоб якусь свою власну думку все одно довести. Тобто вона вивчає матеріал, який йде по нашій звичайній програмі, а потім все одно виводить якусь свою власну думку і, ну, списати просто з інтернету чи там копіювати якийсь матеріал, ну, тут неможливо. І ще тут таке... ну, як требування, да, на російській мові. Вимога дуже важлива, я вважаю. Тобто всі роботи повинні бути написані від руки. Тобто дитина сама повинна їх написати, сама, да, працювати. І навіть ми відсилаємо практичні роботи по трудовому навчанню. Тобто вона створює якісь поробки, ми їх відсилаємо поштою в Харків. І як ви це відправляєте? Ми в Харків новою поштою, так. Так, пане Віталію. Ну, для мене, наприклад, ну, не зрозуміло, якщо дитина, вона від світу відсторонена, вона сидить вдома, вона сама собі закрита в приміщенні, навчається. Навіть те, що ви сказали, трудове навчання. Ну, наскільки мені зрозуміло, є якісь державні стандарти, є якісь програми, які розроблені міністерством, і стосовно цих програм діти спільно навчаються, один з одним спілкуються, вони розвиваються. От, і якщо, наприклад, вони приходять на урок трудового навчання, то це якісь... Є якась матеріально-технічне забезпечення, матеріально-технічна база, де, ну, як ви можете, наприклад, у квартирі дати той верстат, чи дати ті ж якісь напильники, чи як дівчинка. Вона буде... У мене як дівчинка. Вона, ну, хорошо, для дівчат швеї там, чи ще щось, уроки трудового навчання, як вона у вас вдома може це все робити? Ну, можливо, тому що я працюю за такою професією, що я можу це надати. А їй. Який це клас у вас, скажіть, сьомий. Будь ласка? Пане Віталію, спілкування відбувається, можливо, у гуртках, так? В яких займається активна, дитина. Вона не сидить в чотирьох стінах. Я думаю, вона... що якщо всі діти так будуть навчатися, то вони в подальшому житті не будуть нормально себе почувати. Це індивідуально, я вважаю. Не говорить, що всі діти так. Я хочу сказати, що це приклад, за яким живуть в Америці вже давним-давно, Європа. А чому забрали? Вони ж в школі, в загально-середній школі навчалися. Чому забрали? То що, хворіли? Дитина дуже хворіла. Тобто ми півроку хворіли. І потім нам дуже важко було наздогнати. І були і репетитори, і, ну, і школа не пішла на зустріч нам. Це тоді питань нема, бо якщо людина хворіє. З певних причин. Досвід, який існує у всьому світові, домашнього навчання, він досить поширений. І це не обов'язково, коли дитина хворіє. Зовсім не обов'язково. Є особисті якісь моменти в відчутті дитини своїх однолітків. Є якісь моменти, пов'язані з, ну, з психологічними особливостями дитини. Тобто є люди, яким так краще. І суспільство повинно це поважати також. Тому що, ну, ми всі різні. І комусь важливо бути в гурті, а комусь важливо бути наодинці, щоб зосередитись, щоб якби висловити своє особисте ставлення до того чи іншого. Ну, я думаю, що це, знаєте, вибір, основа вибору, і це є основа демократичного суспільства, перш за все, коли людина має право прийняти особисте рішення і за нього нести особисту відповідальність. Якщо батьки можуть зробити таке навчання, забезпечити його, я думаю, це дуже класно. Я не проти загальноосвітніх закладів, ні в якому разі. У нас також загальноосвітній навчальний заклад, яким я керую вже достатньо великий час. Але і це також треба поважати рішення батьків. Тому що ми іноді ми губимо дітей, коли всіх під одну, як кажемо, гребінку ставимо. А цього не повинно бути. Всі діти різні, і тому і підхід до них повинен бути різний. І не завжди суспільство може бути настільки, ну, чутливо ставитися до таких індивідуальних потреб. І саме це є добра можливість дитині стати особистістю, сформуватися і розвиватися в своєму темпі, можливо, за своїми якимись особистими моментами. Пані Олено, дякую вам. Пане Віталію, ви хочете щось сказати? Скажіть, я просто будь ласка. Хотів би додати, що якщо кажуть, то, мабуть, я ж казав вже про ті стандарти, які є в нашій державі. Є для цього індивідуальні заняття в кожній школі. Особисто з кожною дитиною займаються викладачі. Якщо дитина щось не встигає, чи воно, ну, те, про те, що ви зараз розповідали, з нею мають окремо займатися. Є спеціальна програма індивідуальна для кожної дитини. Що вона не встигає по математиці, то там повинна
викладач більше приділяти уваги цій дитині окремо. Для того вона отримає заробітну плату. Те, що потрібно, і те, що є насправді, то трошки є різні речі. Оце ми повертаємось до того, що ви говорили про ті школи, про той авторитет кожної школи і про той рейтинг. От вам відповідь про рейтинг. На захист цієї форми навчання, що як ми не, щоб не говорили, класна урочна система, і сидить у нас 30-36 учнів в класі. Хочемо чи не хочемо, ми беремо якийсь середній рівень. І дуже важко під час уроку дати учням, які дуже здібні, а такі є в школі, високий рівень навчання і підтягнути дітей, які важко навчаються. Тобто ми їх нівелюємо, ці знання, приводимо частіше всього на один рівень. А от коли дитина дуже обдарована, і раніше чому ж було, за один рік 2-3 курси проходити могла дитина, то якраз оце навчання більш дає можливість. Да. От, тут інша справа, наскільки це дорого, чи зможе любий пересічний громадянин України забезпечити дитині таке навчання? Наскільки це дорого, ви не скажете? Ну, я скажу, що для мене це приємливо. Я мати двох дітей і виховую їх сама без батька. У нас тато розлучені. От, і для мене це дуже приємливо. Пані Ірино, чи не було у вас ось бажання повернутися до звичайної школи? Ні, ні в якому разі не було, тому що я дивлюсь по своїй доньці, і вона в захваті від того, що... Тобто вона навчається задоволенням? Так, так. Да. Я не стою над нею і не кажу, що там вивчити. Так я контролюю, але навчання в неї проходить самостійно. Ось за кордоном дуже багато такого. Індивідуальні стереотипи. Да. Ми привикли до того, що всі гвинтики одного якогось великого механізму, і всі крутяться в одному напряму. І якщо ти в інакшому закрутився, то ти вже ти не такий, як всі. І це не є добре. Ну, це неправильно. Правда, що? Так навчали. А от за кордоном там є ж індивідуальна програма, і дитина, якщо щось не вивчила, вона може пересісти на клас нижче, от, і вивчити це все. І за кордоном дуже поширено, якраз приватні школи, це і навантаження на державу набагато менше. І там державні заклади, вони мають набагато більше забезпечення, ніж приватні школи. От. І там престижно, щоб дитина в приватній школі навчалася, але не в державній. В державних школах навчаються тільки ті, які не можуть собі цього матеріально дозволити, а всі останні стараються своїх дітей якраз у приватній школі. Тобто нас жде різні форми навчання. Пані Ірино, і ось останнє питання до вас. Що б ви побажали або що мають знати батьки, які зважились на ось домашню форму навчання? Ну, я хочу їм побажати, щоб вони не боялися в першу чергу, тому що мені особисто мені було дуже важко зважитись на те, тому що я дуже довго спілкувалася з психологами шкільними і з педагогами, і мене також відмовляли і казали, що це дуже важко і для дитини, і для родини. Але нічого складного я тут не побачила. Тобто все як в звичайній школі, але для дитини більш можливостей. Тобто вона може раніше закінчити навчальну програму і ще якийсь курс отримати додатково, те, що, чим вона захоплюється. Пані Ірино, як відреагували у вашій школі, коли ви вирішили перейти на домашнє навчання? Ну, спокійно запитали тільки чому. І відпустили. Да, відпустили нас. Дякую вам. І будемо робити, мабуть, якісь висновки нашого сьогоднішнього ефіру. Час вже спливає. Ось хочу, Аню, звернутися до вас. Ось, який, можливо, висновок ви зробили після нашого ефіру? Ви, як представник ось звичайного телеглядача у нашій студії, що сьогодні почули? Які висновки зробили? Ну, в принципі, мені цікаво було почути і про приватну освіту, і про дистанційну освіту. В принципі, я підтримую ту позицію, що кожна дитина є індивідуальною. І ще хотіла сказати про те, що стосунки з однолітками, це часто буває для дітей, для наших, вони всі особистості, вони там прагнуть виявляти свою індивідуальність, і часто бувають конфлікти. І не хотілося б перетворювати для дитини похід до школи на якусь каторгу, змушувати. Якщо дитині зручно навчатися вдома, вона собі обирає час, вона собі обирає зручну форму освіти,
аби тільки на користь, аби це було з задоволенням. Ну, і, мабуть, ну, по своїй ситуації я, в принципі, хотіла б батькам сказати і взагалі донести ту думку, що ну, варто знати свої права, варто дбати про освіту дітей, варто думати про це завчасно. І якщо ви відчуваєте, що, що права порушуються, треба не боятися говорити про це, треба читати, поглиблюватися в закони, питати, уточняти і вимагати все ж таки свого. Кожну проблему можна вирішити, дійсно, можна звернутися до відповідних органів, можна знайти діалог, можна знайти компроміс. В принципі, потрібно лише не боятися, бо схиливши голову і просто ідучи на поводу, ну, можливо, не досить чесних керівників, то ми лише, ну, руйнуємо наше суспільство і подаємо негативний приклад нашим дітям. От, мабуть, це. Можна ще одну репліку сказати? Так, давайте по черзі, пані Олена. Знаєте, я думаю так, що проблема виникає на тому моменті, що ми робимо рейтинги шкіл, і ми вже свідомо якби ставимо суспільство перед якимсь вибором. Фіни, ну, мудрі люди, і ми знаємо сьогодні, що це одна із кращих світових європейських освіт. Нема ніяких рейтингів в школах. Взагалі всі школи однаково якісно гарні. Дякую, і це супер. Розумієте? Тоді батькам не треба кудись їздити, не треба комусь давати хабаря, чи підключати якихось там знайомих, чи доводити свої права, чи якихось там відбитків пальців шукати, чи щось ще таке. Тоді суспільство відкрито до батьків, батько довіряє своїй школі, школа довіряє своїм батькам, і є суспільний підйом. Оце найголовніше. І я думаю, що це над чим би нам було варто працювати, щоб всі школи були однаково, якісно, гарними, як за тим, ну, вбранням в школі, яке є, так і за якістю послуг, які надає школа. Пані Тетяна, півтори хвилини залишається. Буквально півхвилини. Я хочу сказати, що кожна школа буде успішною тільки тоді, коли буде співпраця. Вчитель, учень і батько. І тільки в такому трикутнику, коли буде працювати кожна школа, то вона буде, ми не будемо говорити, ця гарна, а ця ні, ця рейтинг високий, а це ні. І я хочу побажати і батькам, і вчителям, і керівникам, щоб якраз оцей трикутник був в тандемі. Працював. Ну і думаю, що в нашій освіті, в Україні зі змінами, ми також найближчим часом хочу, щоб ми досягли тієї фінської школи, про яку говорила сьогодні пані Олена. Я дуже цікавлюсь цієї школи. Нову школою. Фінська школа, яка сьогодні найближче вже до фінської школи. Я думаю, що з нашим проєктом, який ми сьогодні впроваджуємо, нова школа, там якраз багато положень, які от якраз підходять до фінської освіти. Будемо на це сподіватися. Думаю, і триває ще набір до четвертої школи. Так, пані Тетяна? Тобто ми візьмемо. Можна прийти і записатися так. Ще. До нас без проблем прийняли. Ми ще жодного не відмовили. Для наших телеглядачів така довідка. Я дякую за те, що ви провели час з нами. Я прощаюся з вами. Бережіть себе.